У Дніпрі інспектори з благоустрою використовують дрон, аби виявити, хто і де спалює листя. З початку вересня вже склали 6 адміністративних протоколів. Попередження отримали 14 мешканців. Апарат допомагає знайти локацію вогнища, знімає відео та вказує адресу порушника. Піднімаємо дрон і виявляємо костри, які паляться в частному секторі. При виявленні фіксуємо це на дрон, на відеокамеру і стучимо в приміщення, точніше, не приміщення, а в частний сектор, де це відбувається, ці костри. Бувають просто предупреждення, люди, які не знали, предупреждаємо. Ну, якщо вже ті, хто вже злісні нарушителі, вже попадались кілька разів, тоді составляємо адміністративні протоколи. Інспектори кажуть, найбільше порушників в Амур-Нижньодніпровському та Новокодацькому районах. Фахівці запускають дрон у небо. Апарат летить на задимлення. Підходимо до подвір'я палія. Трава полювана в бочці. Трава в бочці? Да. Не листя? Точно? Точно. Виглядає, як листя. Листя на городі, лежать в мішках, буду вивозити. А дрова для чого палюєте? Для пепла, для удобрення. Удобрення? Да. Тушите, пожалуйста, дуже воняє. Хорошо. Тому що ми зараз посмотрели, дрон підняли, і така димовуха стоїть. Ну, ви ж бачили, що на городі я не листя полю. Ну, видно, так. Да. Пожалуйста, затушіть. Хорошо, затушіть. Цього разу чоловік отримав попередження та загасив вогнище. В іншому випадку отримав би штраф. У головному управлінні ДСНС зазначають, з початку 2020 року в екосистемах області сталося понад 6 тисяч пожеж. Горіли трава, сміття, сільські угіддя та ліси. Основні причини загоряння – спалювання сухостою та листя. Адміністративна відповідальність являє собою штрафи від 3100 гривень до 6100 гривень на громадян. Кримінальна відповідальність – це вже залежить від того, якщо, наприклад, цей підпал зробив так, що виникли якісь тяжкі наслідки для екосистеми або для якихось громадян, це вже кримінальна відповідальність. Екологи застерігають, спалювання листя не тільки шкодить довкіллю, а й здоров'ю людей. Через небезпечні речовини, які виділяються під час спалювання листя, страждає серцево-судинна, імунна, дихальна та гормональна системи. Бо листя накопичують речовини, які викидають підприємства та транспорт. Це оксиди азоту, оксиди вуглецю, особливо шкідливий так званий чадний газ, ртуть, хром, миш'як, свинисте йосполуки, кадмій та інші важкі метали, а також при горінні листя, при тліючому горінні без доступу кисню, виділяється дуже шкідлива речовина бензопирен, яка є, яка може визивати онкологічні захворювання. За словами фахівців, найбільш безпечний спосіб позбутися зів'ялого листя та трави – компостування або вивезення їх на полігон разом із побутовими відходами. Виходити у рейди та виявляти порушників інспектори з благоустрою планують до кінця осені. З неба їм допомагатиме квадрокоптер. Альона Грибельник, Ярослав Прокоф'єв, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».